чорниця – одна із найсмачніших дикорослих рослин, які можна зустріти під час походів у Карпати. У Міжгірській та Пилипецькій громаді днями провели засідання, на якому врегулювали кілька питань щодо приймальних пунктів збору цієї ягоди. Ми прийняли разом із заготовачами колективне рішення розпочати збір безпосередньо ягід дикорослих на наступний тиждень з понеділка. Чим даємо можливість достигнути ягоді, це плюс буде як для громадян, тому що вони будуть збирати вже достиглу ягоду, яка буде мати і вагу, і ціну ринкову. І так само це буде плюс для заготовача, тому що йому буде легше реалізувати ягоду, тому що чорна ягода, вона не портиться, вона має вагу і має ціну. Потреба у такому рішенні виникла через те, що деякі заготівельники не платили до бюджету ніяких податків. Ми не хочемо, щоб хтось там платив більше того, ніж положено. Ми хочемо хоча б, щоб якусь частинку, щоб з чогось починали, хоча б тих 50% із того. Ми і так знаємо, що у нас ліміти зараз встановлені в громаді 500 тонн. Ми знаємо, що з нашої громади йде багато більше ягоди, ніж 500 тонн. Тому що реально, не в наших силах це врегулювати, оцей потік ягод. Наразі є встановлена ціна. За 1 кілограм ягоди сплачують 25 гривень. Відповідно, від цієї ціни встановлені податки. Відповідно, від цієї ціни встановлений відсоток 7,7%, що в сумі виходить гривень 92 від кілограм. Тобто, якщо заготовили там тонну ягід, відповідно, по гривень 92 за кілограм повинні сплатити податку у бюджет сільської ради. Підприємці таку новину сприйняли добре. Ми від себе їм пообіцяли підтримку. Ми пообіцяли, що якщо ми працюємо відкрито з ними, то ми будемо їм надавати підтримку в тому, що не будуть приїжджати до нас ті, які не мають дозволів, ті, які не мають викуплених лімітів. І ми будемо реагувати на їхні дзвінки. На даний час сформовані групи із представників поліції та місцевого самоврядування для контролю діяльності заготівельних пунктів та виявлення осіб, які працюють без відповідних дозволів.